Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Що відбувалося у житті українського війська цього тижня – дивіться далі. Президент Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій заслухав доповіді про забезпечення Сил оборони дронами і РЕБ. Тривало було засідання, серед основного в доповідях сьогодні дрони і РЕБ. Виробництво в Україні, фінансування, постачання і застосування. Вся конкретика від найбільш затребуваних на фронті, зокрема FPV, і, звичайно, максимум уваги і нашим далекобійним дронам. На ставці заслухали командувача Сухаревського, віце-прем'єр-міністра Федорова, міністра стратегічних галузей Камишина, командувача повітряних сил Олещука і у результаті прийняли дуже важливі рішення. Президент зазначив, що час покаже їх на фронті. Міністр оборони Умєров ознайомив з деталями поїздки до США та реалізацію оборонних пакетів, а головнокомандувач Олександр Сирський доповів про ситуацію на основних напрямках фронту. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів робочу зустріч за участі командирів бойових підрозділів БПЛА. За його словами, продовжується робота над масштабуванням досвіду успішного застосування на фронті всіх видів безпілотних систем. Адже це одна з найдинамічніших сфер, де зміни відбуваються щодня. І Україна не має права відставати ні на крок. Ми повинні технологічно бути на крок попереду ворога, як в ураженні дронами, так і в захисті від них. Але найважливішим завданням технологій та інновацій є збереження життя наших військових. Маємо чіткий план дій. Спільна робота триває, додав Сирський. Загін спеціальної розвідки Військово-морських сил Збройних сил України «Янголи» провів багатоетапну спеціальну операцію по евакуації з тимчасово окупованої території України морського піхотинця. Морпіх, виконуючи завдання, потрапив до російського полону. Він неодноразово ставав жертвою та свідком тортур і знущань над українськими полоненими. З перших днів, як чоловік потрапив до полону, військовослужбовці загону спеціальної розвідки Військово-морських сил Збройних сил України «Янголи» шукали варіанти, як його повернути, та постійно підтримували матір воїна Ольгу. Як і обіцяли «Янголи», евакуювали морського піхотинця. Зустріч матері та сина відбулася у кабінеті командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Олексія Нейшпапи, який контролював проведення спецоперації на всіх її етапах. Багато хто задіяв для того, що ти повернувся. Дуже багато людей. Вони такі винахідливі, що я не знаю, як вони це, у них це виходить, але я пишаюся на команду, вони реально серйозні хлопці в цьому. Командування ВМС Збройних сил України висловлює велику подяку міністру закордонних справ України Дмитру Кулебі за сприяння в проведенні даної операції. У Північній Атлантиці тривають міжнародні навчання серії «Сібриз». Екіпажі українських протимінних кораблів разом з корабельною групою НАТО виконують маневрування в морі перед тим, як приступити до виконання спільних завдань. Зокрема, в складних навігаційних умовах налагоджують взаємодію та перевіряють взаємосумісність. Також відпрацьовують різноманітні дії швидкого реагування та ухвалення рішень. Від цих навчань ми очікуємо гарних результатів підготовки як нашого протимінного штабу, який буде безпосередньо керувати силами, тими, які будуть знаходитися в морі. Також ці навчання «Сібриз» – це наступний крок в підготовці особового складу до майбутнього оцінювання за стандартами НАТО. Я радий бачити тут сьогодні екіпажі українських протимінних кораблів. Протягом останніх 2 років вони пройшли виняткову підготовку, і ці навчання будуть фінальним випробуванням їхніх можливостей. Завжди приємно дивитись на оперативну сумісність та здатність виконувати місії між численними державами, які є в НАТО. Це робить альянси наших партнерів сильнішими, коли ми працюємо разом. Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб у морі з метою знищення небезпечних предметів. Метою подібних вправ є тестування навичок з маневрування та навігації, уміння управляти кораблем та взаємодіяти зі своєю командою. Саме це є визначальним під час спільної роботи в морі. Ми прагнемо допомогти нашим українським друзям і союзникам виграти битву, яку вони зараз ведуть, а також
побудувати сучасні військово-морські сили до 2035 року, які мають усі можливості від протимінних суден до надводних кораблів, морської авіації та української морської піхоти, щоб у майбутньому Україна мала ВМС, яких вона потребує і заслуговує, і могла б тісно співпрацювати із своїми союзниками та партнерами для безпеки як на своїй території, так і в Чорному морі. Попереду в екіпажів кораблів багато спільних дій під час проведення активної фази навчань. Відповідно до указу президента України, у першу неділю липня відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. Ми вітаємо військових моряків з прийдешнім професійним святом. Та нагадуємо, щоб поповнити лави флоту, ви можете скористатися послугами рекрутингових центрів ВМС України. Герой нашого наступного сюжету – моряк в другому поколінні. Слухаючи морські історії батька, він навіть не уявляв, яка пригода чекає на нього. Після 24 лютого 2022 року, маючи 20-річний досвід роботи в морі, Максим змінив цивільний штурвал на військовий, аби захищати свій дім від країни-окупанта Росії. Максим – корінний одесит. Як належить справжньому мешканцю Перлини біля моря, він закоханий в море з самого дитинства. Це була взагалі моя мрія – стати капітаном, коли ще був маленьким. Мій батько працював слюсарем-зварником, дядя мій працював коком на флоті цивільному. Я слухав від них багато історій. Мрія здійснилася, я маю на увазі, коли я пішов до цивільного флоту. В 32 роки став капітаном і працював до повноштабного вторгнення, до того, як я пішов до лав Збройних сил. Слухаючи історії про далекі походи, Максим навіть уявити не міг, що в майбутньому, вдивляючись в горизонт, він зустрічатиме не світанки, а ракети. Його військова кар'єра почалась після повномасштабного вторгнення. У 2014 році почалась війна, і коли хтось вважає, що вона почалася тільки в 2022 році, то це якби не зовсім коректно. В той час я знаходився на контракті. Півроку я не мог повірити взагалі в те, що Крим окупували. Десь в серпні місяці я повернувся, я пішов до військомату. Тоді сказали, що немає військової спеціальності, ви нам не потрібні поки що. Я вирішив займатися волонтерською діяльністю. Ця організація називалась «Волонтерський небайдужий народ», тепловізори, приціли і все таке інше. У цивільному судноплавстві небезпечні ситуації в морі не рідкість. І це не тільки шторми чи поломки важливих агрегатів судна, а й реальне піратство. Тож, що означає чинити спротив, Максим знає не з чуток. Це була історія в 2018 році, коли я вже був капітаном. Наше судно було атаковано в Гвінейському заліві піратами нігерійськими. Вони висадилися, судно було захвачено. Ми забарикадувалися в той момент, коли по навігаційному містку почали гатити з кулеметів, автоматів. Цю облогу ми тримали. В кінці кінців весь екіпаж залишився неушкодженим і навіть поранених нас не було, тому що головне, і це саме головне, це люди. Насправді, той момент я вважав, що це самий страшний день, який був, але потім прийшло 24 лютого 2022 року. 24 лютого я знаходився вдома. За два дні я мав би вже рушати в свій наступний рейс. Я пішов до рекрутингового центру, долучився до оборони України в одному з добровольчих формувань, які формувалися в Одесі, української добровольчої армії. То ми працювали на Одещині, але на Миколаївщині. Коли Миколаїв встояв, це місто-герой 100%-ий, з'явилося трохи часу для того, щоб підготуватися більше. З хлопцями, з моїми побратимами з української добровольчої армії, ми десь з травня місяця почали активно готуватися на штурмову групу, на групу прикриття і все таке інше. У добровольчому підрозділі Максим прослужив півроку. І коли з'явилась нагода повернутися на флот, він, не зволікаючи, нею скористався. Сказали, що ти потрібен в ВМСі, подумай про це. От, я, в принципі, думав не дуже багато. Був призначений на командира патрульного катера ланки артилерійських катерів. Вони виконують завдання, в першу чергу, оборони пунктів базування. Такі як протикатерна оборона, протидиверсійна оборона, протимінна оборона.
Цей військовий моряк чітко знає, що і кого він обороняє, навіщо знаходиться саме тут, а не зі своєю родиною. Я люблю свою країну, для мене Україна, як казав Кузьма Скрябін, ти сам собі країна. В цьому слові поєднано все, що я люблю в своєму житті, свою дружину, своїх дітей, своїх друзів, своїх родичів, своє місто, знову ж таки, свою вулицю, якщо хочете. В мене є син та донька, старшому сину 8 років, я хочу бути прикладом для нього, я хочу, щоб коли закінчиться війна, в мене не було можливостей не відповісти на те, що я робив в цей час. Він, я так думаю, що пройде військову підготовку для того, щоб розуміти, як це взагалі все відбувається, але я не хочу, щоб він приймав в цьому участь. 11-й рік захисники України ламають плани ворога. Багатьох, на жаль, вже немає. Що багато хлопців, яким 20, 21, 22, 19 навіть років, вже загинули на цій війні. Вони загинули за що? Щоб ми ховалися? Ні. Ну, щоб майбутнє покоління мали змогу жити в цій країні, відбудовувати і пишатися тим, хто вони є. Саме важке, що може бути, коли ти втрачаєш свого побратима, коли ти втрачаєш ту людину, яку ти знав дуже багато років. І навіть якщо ви не дружили дуже близько, але ви знову ж таки ви займалися спільною справою, не буває людей, які абсолютно готові до війни. От є люди, які можуть переступити через свій страх, через свій біль, через свої якісь забаганки чи нехтування от ситуацію, але від війни не втечеш. Максим повернувся в свою стихію – на флот. Хоча тепер в умовах війни романтика моря для нього зовсім інша. Замість далеких походів – патрулювання, замість перевірки вантажу – перевірка зброї. Замість планів про наступний похід – підготовка до бойового чергування. Нам потрібно більше допомагати, нам потрібно не вестися на кремлівське ІПСО. І все буде Україна. Після війни будемо більш дорослі ментально. Тобто ми будемо розуміти, як воно далося, і ми будемо дуже сильно це берегти. В нас побєдобєсія не буде. По собі можу сказати, коли ця війна закінчиться, я просто скажу, ну, слава Богу, і почну жити далі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Слава Україні! Наші медики надають допомогу не тільки військовим, а й цивільним, які проживають в районі виконання завдань. Інколи їм доводиться рятувати й тих, хто прийшов на нашу землю знищувати наш народ, а саме полонених окупантів. Бо ми, на відміну від росіян, поважаємо міжнародне право і не втратили людяності, попри все те зло, яке вони скоїли. У цивільному житті їй було не звикати до травм, хвороб та швидкого надання допомоги. Але що означає насправді швидко, вона зрозуміє лише протягом останніх 2 років. Я прийшла 12 квітня добровольцем у військомат, і мене той же день забрали в морську піхоту. Невдовзі бойовою стала вся її родина. Перша пішла я. Через місяць пішов чоловік, і ще через місяць пішов мій син. Син служить в сталевому кордоні. Хоча люди її професії затребувані завжди і усюди, лишатися на цивільній посаді вона не могла. Спонукали захищати країну, допомагати нашим хлопцям, бо вони дуже молодці, наші хлопці, і рятувати їх – це таке відчуття, що ти рятуєш життя, то дуже є стимул великий. Коло обов'язків неї широке і необхідно встигати виконувати все. Ми ведемо прийом, виконуємо призначення лікарів, ми їх відвозимо до лікарень, робимо крапельниці, ставимо коли, перев'язки, тут зашиваємо людей, якщо є поранення, надаємо першу допомогу, обучаємо, виїжджаємо на полігони, преподаємо медицину. Інколи їдемо на евакуацію поранених. От зараз мій командир знаходиться на евакуації. Збройні сили України дотримуються правил і звичаїв війни, тож медичну допомогу отримували і полонені. Це було на Донеччині. Мені наша розвідка приводила полонених, і їм потрібно було надавати першу медичну допомогу, тому що вони знаходились в дуже критичному стані. Я там їх бінтувала, накладала шини, ставила крапельниці, знеболювала. Ну, їх запитували, чи подобається вам наша їжа, чи подобається, як вам надали допомогу. Вони казали «да». В кінці інтерв'ю, вже коли
як то кажуть, не на камери було. Вони казали, що вони нас убивали, убивають і будуть убивати, що вони нас ненавидять, що ми не нація. І розуміння того, з ким ми маємо справу, лише зміцнило її бажання рятувати наших воїнів і після перемоги. Ну, якщо мій вік дозволить, то так. А поки наші захисники перемоги виборюють, Світлана запрошує колег доєднатися до когорти бойових медиків для порятунку наших героїв. Приходьте, бо ви тут потрібні, вас тут ждуть. Тут хороший колектив, ми один одному завжди допомагаємо, тут командна робота. І бути медиком – це захист України. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні Сили та пам'ятайте – все буде Україна. Героям слава!